З нами вже на зв'язку у просторі свободи автор та виконавець романтичних пісень в сучасному стильному звучанні, які нікого не залишать байдужим. Український співак і музикант, який працює в жанрі поп та хіп-хоп, Неймс з презентацією нового синглу «Магія». Ми вас вітаємо. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, дякуємо, що долучилися до нас. Пане Володимире, давайте спочатку про ваш псевдонім. Розкажіть, будь ласка, про нього. Що він значить? Мій псевдонім правильно читається Наймес. Дуже багато плутають, тому що по-англійськи, якщо читати, то воно може звучати як Неймс, але воно задумано як по-англійськи читається, але українськими буквами. Тобто Наймес, так як пишеться. І цей псевдонім я придумав разом зі своєю дівчиною, бо в мене прізвище Німец, і ми трохи його поміняли, зробили щось таке оригінальне, десь змінили букви і вийшло Наймес. Ну, і хочеться також поговорити, про вашу творчість. З виходом треку «За горизонтами» загальна кількість прослуховувань на стрімінгових платформах вже понад мільйон, навіть більше. Розкажіть про цю пісню і які перші емоції ви відчули, коли досягли першого мільйону переглядів, прослуховувань? Пісня «За горизонтами» про любов до музики, про цей стан, в якому я перебуваю, коли я пишу треки. І важко сказати, які були емоції мільйон, тому що воно так не зразу було. Воно так перше поступово йшло, там тисячу, дві, три, потім 10, 20, 30. У мене були дуже великі яскраві емоції, коли 100 тисяч, бо це була така вперше якась така цифра, кругла така 100 тисяч. Я тоді дуже радів. А потім теж радів, але воно чим більше, тим вже якось так... Мозок вже не сприймає, наскільки то вже багато, ще помножено 100 тисяч. І так, але так, то я справді дуже радий, що ця пісня дуже зайшла людям. Я надіюсь, в мене ще буде не один такий трек, що теж так людям сподобається. Ми вам також цього бажаємо. До речі, ми знаємо, що у вас музикальна родина. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, як вони сприйняли ваш вибір на користь музики? Так, в мене і мама, тато, вони музиканти, а сприйняли вони це позитивно, звісно, тому що я з самого дитинства цим займався. Це не було новиною, що я там зараз десь почну треки викладати. Це вже всі змирились, що я займаюся тільки цим і більше ніякого хобі більше нема, крім музики. Все, і хобі – це музика, і навчання по музиці, і професія, якщо так можна сказати, це все музика. Тому вони сприймають позитивно, я, можна сказати, реалізовую їхні цілі в музиці. А, до речі, на яких музичних інструментах вони грають? І, можливо, є у вас якийсь спільний трек чи спільна робота? Або, можливо, у планах. З батьками, так? Так. Так. У мене мама грає на скрипці і викладала в музичній школі на скрипці 15 років раніше. Тато грає на бас-гітарі, ну і ще на кілька інструментів. Ну, він взагалі мультиінструменталіст, на різних інструментах грає. Щодо спільних робіт, у мене було з татом відео, яке я граю на бас-гітарі. Я його так сильно не поширював, десь в Фейсбук кинув. Ось таке. Можливо, ще у планах буде якесь ще зробити якесь таке відео, теж інструментальне. Але зараз я сконцентрований на піснях. Цікаво почути про жанри, у яких ви працюєте, і більш цікаво, чому ви обрали для себе саме ці жанри? Жанр поп в більшості, з якимось елементом хіп-хопу. Навіть не знаю, чому я саме це обрав, можливо, тому що найбільше слухав таку музику і якось був з нею пов'язаний постійно, вона в мене була в навушниках такого жанру, і саме через неї я можу свої емоції передати такі, які вони є зсередини у цей світ. Говорячи про вашу нову роботу, про нову пісню під назвою «Магія», розкажіть, будь ласка, про що вона? Можливо, якісь стосунки вона описує між людьми або між ким? Розкажіть, будь ласка. «Магія» – так, це такий романтичний трек, описує любов до дівчини, коли все круто. Це такий трек позитивний, він ні про розставання, ні про щось таке, про те, коли все добре, коли от дівчина все дуже супер і неможливо повірити, от це відчуття, перед яким неможливо повірити, і описується, що це або якась магія, або аномалія, порівняння таке.
Дуже цікаво, погодься. А все ж таки цікаво ще наступне з приводу того, який це вже хіт у вашому дропку? Тобто, скільки вже ви пісень випустили, де їх можна знайти, можливо? Який ваш от такий узагальнений список? «Магія» – це вже п'ята пісня. Вона, можна сказати, завершальна в альбомі. Там можна зайти на YouTube, можна побачити, що всі картинки такі подібні між собою. Це було ніби, був такий ніби один такий етап пісень. І наступно вже буде виходити, так, можна сказати, окремо від цього альбому. І «Магія» – п'ятий трек, а далі буде більше. До речі, от ці стосунки, які є магічними, які ви описуєте у пісні, чи відчували їх, власне, ви? Або це просто вигадані емоції? В пісні «Магії» це саме відчував я. Всі треки, що в мене є наразі, це я пишу на основі мого життя. Угу, тобто пісня присвячена вашій дівчині, можливо. Так. Круто. Це просто круто, це не перевершено, напевно. В релізі лірик-відео до цього треку вказано, кожне відео – це продовження попередньої музичної історії. Можете про це також розповісти, що ви маєте на увазі? Ну, тому що вони якісь мають один певний вайб, такий мелодичний, такий якийсь романтичний, і тому це такий початок моєї такої історії музичної, вже такої, яка почалась зараз, і тому я називаю це продовження попередньої історії, бо кожен трек такий між собою пов'язаний. Коли чути попередній трек і потім наступний, він сприймається ще краще, відчуваючи мій внутрішній світ. Цікаво. До речі, повертаючись до початку вашого такого творчого шляху, як ви гадаєте, з чого розпочалася ваша особиста музична історія, скільки вам було років? Все життя. Круто. Просто, наприклад, в дитинстві не можна це назвати було чимось серйозним. Ну, я й не думаю, що хтось думав, що це щось серйозне. В такому дитинстві, там, до 10, навіть я не підозрюю, що це щось серйозне, може з того вийти. Я просто писав як дитина пісні, потім в школі, я теж писав пісні, але в школі теж явно не ставилось, що я там буду якийсь виконавець чи типу того. Просто якісь такі пісні писав у школі. Дещо смішні. Потім в коледжі я теж писав пісні, наприклад, в коледжі я писав гумористичні пісні, наприклад, про викладача, наприклад, ну, точніше, викладачку, про друга, там, про ще таке. Розвивався у плані професійному, і там, наприклад, за час навчання в коледжі теж я писав, розвивався, ну, і тепер вже от на цей. Тепер вже цього року, на початку, я почав свій шлях вже такий, можна сказати, нормальний, професійний, знаю, до чого хочу, знаю, до чого йду, і якось так. Розкажіть, будь ласка, ви особисто працюєте самі над своїми треками, чи, можливо, хтось вам допомагає там, ну, в написанні тексту, можливо, в аранжуванні або ще в чомусь? Все я сам, тільки є допомога в аранжуванні. Угу. Круто, ви молодець, справді. А до речі, хто або що надихає вас на цю творчість, от робити все самому, все самостійно, все власними силами? Ну, напевно, іменно те, що власними силами надихає довіра самому собі, що я знаю, як зробити, наприклад, внутрішньо я вже уявляю трек, який має бути, і знаю, як це реалізувати. Навіть якщо я не до кінця може, розумію якісь певні там деталі, ну, так скажемо, звукорежисури, але я знаю, який має бути вайб всередині, переданий, те, яке чую в голові, я стараюсь сам це реалізувати, як, напевно, не може реалізувати ніхто, повністю відчути мене, бо кожен зробить, навіть якщо хтось професійніше, але по-своєму, по своїх відчуттях, а я стараюся доносити саме своє. І повертаючись до творчості, так, цікаво почути від вас, можливо, про якісь майбутні доробки, тобто, можливо, є якісь плани, можливо, плануєте змінити десь тематику, можливо, це військова тематика, можливо, це щось інше, або ви будете продовжувати ось створювати треки на вашій особистій емоційній такій основі? Ну, я думаю, яка б тематика не була, то це все рівно буде на мої, ну, з моїх внутрішніх переживань щось передаватися людям. Тому раджу просто слідкувати за моєю творчістю і бачити, як там в мене буде розвиватися моя музична, мій шлях, моя творчість.
Пане Володимире, ми вам бажаємо успіхів. Зараз ми з вами попрощаємось, а з нашими телеглядачами послухаємо вашу роботу під назвою «Магія». Я нагадаю, що з нами був український співак і музикант Наймес, а зараз ми послухаємо його роботу «Магія». Мені далі замало, того аромату там феромони магнітами притягали. Як комети політаємо, забери мене з тих компаній. В кімнату під лоу-фай, без питань, без драми, ночі темні запалом. Заведи мене подалі від того шуму, коли не онлайн слова ті напишу так. Темно, але в темноті бачу саме ту я, думками назад не йдемо, бо ми є тут. Моя ідея, забути про все, коли вона ідея. Не бачу людей, коли там вона дея. Там вона дея, реальна чи фея, фея. Це твоя магія, або ненормальний я, або аномалія. Це твоя магія, магія. Твоя магія, або ненормальний я, або аномалія. Далі замало, того відчуття захмарно. Біля тебе за вікнами завмирало все. І ми про все забуваємо. Забери мене з тих компаній, де між нами є Wi-Fi. Ти ідеальна, чи це є магія? В магію не вірю, я знаю. На бо це всього міраж, схоже не бачу ти паше. Знову розмови стоїти далі тут так важко. Це я насправді, я не видуманий персонаж. Мене так заманювала по сходах і тепер назад нікуди. Ми маємо годину, вона пройде як секунда. Знову ейфорія, не важко її відчути. Це магія чи ні, але вона є незабутня. Це твоя магія.